зв'язку з туризмом та подорожами не дуже вже склалося, але хочеться, щоб прикрих обставин було менше, і все ж нам вдалося відпочити. Відпочити вдало, з наснагою, ну і взагалі, щоб такий відпочинок приносив нам користь. Як же так зробити, аби все склалося, запитаємо у гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Марина Краснопер, засновниця туристичної агенції. І я знаю, пані Марино, що ви таки встигли і подорожуєте весь час. Вітаю вас у нашій студії. Так, вітаю всіх. Доброго дня. Так, довелося цього року вам таки подорожувати. І подорожувати вдало, і так, щоб вам сподобалось. Правда? Довелося подорожувати цього року, на початку року, до пандемії. Але і після, і зараз також подорожую, але по Україні. По Україні. Ну, так. Трошки розкажіть, будь ласка, що зараз? Що відбувається? Чи може людина використати той час, коли масових скупчень не повинно бути? Коли можна десь подорожувати, може поодинці, а може з чоловіком, з дружиною чи з дітьми, і поїхати кудись, там, де є природа, є частинка свободи, і можна просто насолодитися тим, що ми маємо у нашій країні? Так, звісно, є в кожному місці. Я вважаю, що виїхати за свої регіони і побути десь у лісах, у якихось відпочинках. Тобто, все, ну, тобто є. Це відкрито, і навіть у нас є дуже багато місць, де ви можете побути у лісах, угу. За Дніпропетровськом. Там. Це дуже гарні місця. Угу. Ну, це всі знають, на вихідні там можуть поїхати відпочити, просто приїхати туди з родиною. До речі, ось коли минулого року був жорсткий карантин, то в ліс не можна було, так, сиділи всі по домівках. А зараз вже така трошки ситуація, коли, ну, ще можна, так, ще можна виїхати, пройтись хоча б, пройтись, подихати свіжим повітрям. І є деякі країни, які відкриті, так? І зараз також можна подорожувати. Ви як? Звісно, зараз можна подорожувати. Зараз немає такого карантину, не піди туди, не піди туди. Режим масок у місцях, але я тільки приїхала з Рівна, то там, ну, на вулицях все ходять нормально. І там дуже багато озер, дуже гарних. Але люди самі розуміють, наприклад, я кажу своїй подружці, де люди? А вона каже, вони так ходять, щоб... Ну, щоб поменше, не з'являтися, так, щоб в місцях було багато. Ну, звичайно, це дуже добре, бо кожен розуміє, наскільки небезпечно ходити без маски, так, і, звичайно, всі будуть старатися, намагатися себе, ну, якось забезпечити, щоб бути здоровим, бути, ну... В комфорті, так? От так. Скажімо так, тому що насправді зараз ситуація серйозна, і кожного дня ми чуємо і бачимо, скільки людей потерпають від проблеми, від ковіду, і ще тим більше зараз приєднуються ті захворювання, які сезонно кожного року стаються, так? Ну, тому треба подбати про себе. Звичайно. Ви принесли з собою, пані Марино, ви принесли з собою ще і ті необхідні так. документи, без яких взагалі нікуди зараз не поїдеш. Не тільки сьогодні. Це взагалі. Ну, я розумію, що зараз це само собою, так, але ж і коли у нас ситуація з ковідом, то треба, можливо, ще якісь додаткові документи з собою мати. Я вважаю, що зараз кожна людина, яка хоче подорожувати, особливо за кордон, то треба собі відповісти. Я обираю цей шлях, я хочу цю відпустку. Знаєте, не так заплатити за неї. О Боже, що трапиться? Я не поїду, я захворію, ковід мене настигне. Ну, тобто, що трапиться? Але коли ти вже впевнений, що я хочу летіти за кордон на літаку, тобто, я не зайду в літак, я не впаду, не вмру, там нічого, він не впаде. Тобто, коли ти... А є таких багато? Багато таких. А ви зараз таки з такими зустрічаєтесь з людьми? В цьому році дуже багато людей, бо бронюють тури, і я захворію на ковід. Ну, якщо ти хочеш поїхати захворіти або перед своєю відпусткою, то ти захворієш. А якщо ти на
Ти як позитиви космос відправиш, що все буде добре, все буде добре. Можна захворіти як тут, так і там. Насправді, і це такий вірус, який не обирає, де тебе зловити. Ну просто якщо так сталося, то є, до речі, усе, наприклад, у вас і маска захисна, і ви весь час руки миєте, так, і ви слідкуєте, і ви ні з ким наче не спілкувалися, а якось так захворіли. Ну, так, і так. Є такі теж випадки. Тому ну я не знаю. Мені здається, що так, щоб страхуватися на 100%, то, мабуть, це взагалі неможливо. Я такий випадок. Я не то, що носила маску, я сиділа вдома. Ну, я перейшла на онлайн працю, сиділа вдома, і він до мене прийшов. Сам? Сам, ну, зі знайомими. Ні, я зрозуміла. Я просто кажу, що ви сиділи вдома, так, і працювали онлайн, нікуди не виходили, але все одно... Ось так сталося. Ну, тобто не треба його пугатися, лякатися або сидіти, чекати. Треба жити нормальним життям, бо ми і до ковіда всі хворіли. Я, наприклад, бували такі моменти, що я подорожую, в мене прилітаю, перший день все окей, нормально, відпочиваю, а на другий в мене температура 39. І ніхто не вмирав, що це ковід чи щось таке. Ну. А якщо, наприклад, ви опинилися за кордоном і ось так... Сталося, що температура висока, чи, може, ви захворіли? Як тоді бути? От люди цього бояться. Люди дуже. Цього бояться, і мало хто знає з подорожуючих, хто вже довго подорожує, що насправді у туриста, який є взагалі чи з оператором, чи без оператора, в нього є не один страховий поліс. Тобто авіакомпанія теж страхує, якщо ти з оператором, оператор тебе теж страхує, в тебе є полюс, який... Ну, от можна показати, так? Це що у вас тут що? У мене це полюс, він на рік, Це європейський полюс, тобто по всій Європі. В ньому 185 днів, здається, так, 185 днів. Тобто ти можеш на протязі року подорожувати по Європі і, наприклад, коли ти заїжджаєш на неділю на 7, 8, 10 днів, тобто він працює. Коли виїжджаєш, він зупиняється, а потім знову, коли в'їжджаєш в іншу країну Європи, він починає так. працювати. Тобто, якщо в тебе більше 185 днів, він закінчується. Якщо менше і рік закінчився, ну, він також закінчується. Це дуже зручно. І ти можеш сісти сьогодні, завтра і полетіти, і бути впевненим, що якщо щось трапиться, тобі там дадуть медичну допомогу. Належне лікування можна отримати стільки, скільки потрібно. Навіть якщо ви вийшли вже за той термін перебування в цій країні, так, то все одно, ну я маю на увазі, там ви... Наприклад, їдете там на 10 днів, так? Ну, на 7, скажімо так, а ваша хвороба може ну, затягнутися, не знаю, там, може на 10, на 12 днів. Як тоді бути, до речі? Тебе залишають, у мене був випадок, коли поїхали туристи до Туреччини, стало погано усередині. Відпустки стало погано, вони зробили їм тест COVID, вони їх поклали до лікарні і лікували. Але є такі зараз страхові полюси, до деяких входить цей квиток додому. Деяких ні, тобто тобто треба ще розраховувати на те, що можливо доведеться ще купувати самотужки квиток. Тобто так. Не на ту дату, яку вже домовлено, так, а можливо на пізнішу дату. Я всім рекомендую це робити, щоб у вас був відкритий полюс, тобто без франшизи. Є такий полюс з франшизою, 30-50 євро треба платити або доларів. Тобто, коли ви купляєте відпустку, тур свій, ну, то дізнавайтеся краще у свого вже, туроператора, так. Що входить, щоб все, ну, тобто, all inclusive, як кажуть. Щоб максимум забезпечити перебування в цій країні. І квиток додому. Так, і розрахувати ще ті непередбачувані ситуації, які можуть статися. Тим більше зараз ми знаємо, що люди в Туреччині, чому так бояться, до речі, чому? Тому що зараз з'явилося зараз багато таких відомостей про тих людей, які були на відпустці, так, з якими
щось сталося, які захворіли там чи на ковід, чи на щось. Бували випадки навіть і з дуже невтішними результатами, коли люди помирали. Ну, звичайно, це буде людей лякати. Ну, а як? Але більше тих випадків, коли люди спокійно відпочивали, поверталися в нормальному стані додому, задоволені, забезпечені на майбутнє гарним настроєм, так? Тобто вийшло все добре. І тут від чого це може залежати і як бути, чи подорожувати, чи ні, це, мабуть, вирішувати кожному. Але ж, якщо ви вже подумали, якщо ви вже обрали для себе той шлях, ви хочете відпочити, то треба піти. Так, звичайно, чому ж все це втрачати? Якщо діти, наприклад, так, от як з дітьми, що ви рекомендуєте, пані Марина? Я рекомендую взагалі не боятися, просто відпочивати і подорожувати. Бо доля, ти не знаєш, коли вона тебе настигне, і ти не знаєш, коли твій час закінчиться. Можна переходити дорогу і все. Тобто ми цього не знаємо і ніколи не дізнаємося. Тобто не треба так всього боятися і з дітьми подорожувати. Якщо мама переживає, ну хай набере собі такий кульочок нормальний, всього, з чого тільки можна, медикаменти зараз можна перевозити до якоїсь країни, не так не масово, але по одній бачці всього, чого забажає мама, можна взяти. Тобто діти хворіють вдома, щоб, знаєте, що зараз дуже така ситуація, що я поїхав і я захворів, або я їду і я захворію, або я хочу поїхати, але я можу там захворіти, я вже не хочу їхати. Тобто я на початку сказала, що кожна людина має для себе вирішити, якщо ви прямо ж такий панікер, сидіть вдома. Ну це правда, пані Марино. Я знаю, що у вас настільки легке ставлення до всього, і воно вам допомагає по життю. Ви подорожували завжди і подорожували і сама, і не сама. Так, дуже любите ви поїздки, і от з приводу літака там інша ситуація, так, але якщо ви вже подорожуєте, і ви взяли за цю справу, то ви пройдете вже все, так, від початку і до кінця. Ну, це така ваша вдача особлива, і, мабуть, не дарма. Я бажаю кожному. Так. Ви знаєте, я літаю, в мене були ситуації, коли треба було летіти, що впав літак, а мені треба летіти там по роботі або ще щось. Оцей Сінайський літак, так, який Шарм Санкт-Петербург 5 років назад, по-моєму, більше, він впав, а мені треба завтра летіти. Тобто в Шарм. Але я розумію, що це не систематично. Вони не будуть падати з неба, як яблука з дерева. Тобто не треба до всього так. Ви взяли і полетіли, так? Ну, я не сумніваюся, пані Марина, я знаю вашу вдачу. Треба було по роботі летіти. Знаю, що ви, якщо вам треба, то ви підете і будете робити те, що потрібно. Недарма ви обрали собі таку професію зараз, на сьогодні, бо це ваше. І я вам бажаю великого успіху і хочеться побажати ще і усім решта глядачам, які нас сьогодні дивляться, хочеться, щоб ваші подорожі завжди були вдалі, щоб ви для себе обрали той шлях, яким ви повинні йти. Якщо хочеться, то треба робити так, як треба. А якщо ні, якщо ви боїтесь або є якісь незручності, то, звичайно ж, потрібно залишити цю ідею. Не треба. Каже, пані Марина, каже, не треба. Треба відкрити себе позитиво і летіти. Ну все, тоді ми довіримось професіоналам, бо пані Марина знає. Всіх заряджає. Заряджає усіх. Дуже дякую вам. Хочеться побажати вам гарного, вдалого сьогоднішнього дня. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.